Добрий вечір. В ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій і радий вітати в нашій студії народного депутата України Миколу Скорика. Миколу Леонідовичу, добрий вечір. Доброго вечора. Говоримо сьогодні про... Дякую, що запросили. А завжди раді бачити декілька важливих тем. Зустрічаємося в розпалі політичного сезону. Нещодавно одна з головних подій – провальний звіт уряду, який не підтримала ні монобільшість, ні депутати, які в опозиції до уряду. Чому так сталося? Чому партія влади за рік втрачає ту саму монобільшість? Ну, перше, ви сказали, що зараз розпал політичного сезону. Мабуть, в будь-який рік я б з вами посперечався, тому що залишилося всього 2 тижні сесійних засідань, тобто наступний тиждень і ще один тиждень буде в липні. Формально Верховна Рада йде на канікули, але цього року в жовтні будуть відбуватися місцеві вибори, тому ми розуміємо, що ніяких реальних канікул в політичному житті країни не буде. І дійсно зараз саме розпал політичного сезону. Щодо ситуації, яка сталася з урядом, мені здається, що, ви знаєте, от для мене було дуже дивно, спершу на нашому комітеті економічного розвитку, що перший раз, коли вони представляли свою програму, і другого разу наш комітет, це профільний комітет з цього питання, він обидва рази не підтримав цю програму. І для мене було, знову ж таки, дивно, що не підтримували представники різних так званих груп впливу. Тобто критикували активно цю програму і так звані просоросівські, як зараз дуже так модно казати, депутати, антисоросівські депутати саме з фракції «Слуга народу». Тобто у них були абсолютно різні точки зору. Ми з моїм колегою, у нас там двоє, я і мій колега Олександр Колтунович, в цьому комітеті, ми системно критикували цей документ. Це абсолютно не програма уряду, це такий протокол намірів щодо того, ну, як кажуть, за все хороше, проти всього поганого. Знаєте, я думаю, що один із головних моментів, чому не підтримали програму правительства, по той причині, що є результати, які є вже. На сьогоднішній день ми маємо падіння рівня індексу промислового виробництва більше, ніж на 12% на сьогоднішній момент. У нас, якщо говорити о поступлениях в бюджет доходов, то недопоступления за 5 месяцев текущего года составили более 94 миллиардов гривен. Если говорить о целеполагании, скажем, о целях, которые ставит перед собой правительство, то они очень размытые, скажем, вот, очень противоречивые вещи звучат от различных руководителей государства. Скажем, президент сказал, что будет приостановлена медицинская реформа. Это очень болезненный вопрос для не только для медиков, но и для всех граждан Украины, потому что все видят, что фактически уничтожается сфера медицины, и во многом это пересекается с темой ковида. Вот я приводил пример на одном из эфиров ваших коллег. Статистика, скажем, смертности от туберкулеза, она выше за период, вот, который, скажем, мы имеем пандемию коронавируса, чем от коронавируса значительно, при том, что ну, передается туберкулез примерно тем же путем, что и коронавирус. При этом фактически уничтожается благодаря медицинской реформе, так называемой медицинской реформе, уничтожаются туберкулезные диспансеры, потому что та система финансирования, которая предусматривается, вроде они рассказывают, там деньги ходят за пациентом, на самом деле все профильные диспансеры, в том числе и психоневрологические, и туберкулезные и так далее, они все практически вынуждены будут закрыться. И когда я задавал вопросы авторам так называемой этой медицинской реформы, почему, ну, вернее, как эти люди будут лечиться, они мне говорят, ну, и будут лечить семейные врачи, а потом там будут приниматься решения. К чему я привел этот пример? Потому что после выступления президента выступил совсем недавно премьер и сказал, что реформа будет продолжаться и, скажем, никаких приостановок не будет. И она действительно продолжается. И для того, чтобы ее приостановить, нужно проголосовать в парламенте ряд изменений в законопроекты, которые были приняты во времена Порошенко. Масса есть вопросов, которые, скажем, у людей возникли в период вот этой пандемии, когда люди остались один на один
со своими проблемами. И если брать многие страны и соседние, и дальние, скажем, которые точно так же страдают, как мы, то там государство сконцентрировалось на поддержке бизнеса, поддержке людей, потому что люди, которые лишаются заработка, ну, скажем, это не меньшая угроза, чем угроза заразиться коронавирусом. И правительство продемонстрировало свою полную, я прошу прощения, импотентность в этом вопросе. Я думаю, во многом это связано. И само качество документа, оно не выдерживало никакой критики. Я думаю, поэтому и возобладал здравый смысл. Плюс ряд политических моментов внутри парламента. Принятие программы дает правительству иммунитет от отставки на год формальный. Если там взять предыдущее правительство Гончарука, то там президент, когда хотел, чтобы уже явно было, что президент хотел, чтобы Гончарук ушел, то фактически его там принуждали, я не знаю каким образом, но чтобы он написал сам заявление, потому что других законных оснований для этого не было. Я думаю, что с правительством Шмыгаля, не хотят, понимая, что это тоже не долговечное правительство, не хотят вводить все в такой ступор, и я думаю, что это во многом и с этим связано. Но самое главное, подводя, может, под этим вашим вопросом такую предварительную черту, это то, что с точки зрения профессиональной нынешнее правительство наиболее слабое за всю историю, с моей точки зрения, большинства министров, скажем, я не знаю даже, как они выглядят, я думаю, как и большинство наших сограждан, и не знают их фамилии, но единственное, вот я знаком, и он действительно пытается что-то сделать, наш такой почти земляк господин Степанов, но опять же реальной отмены медицинской реформы ее нету. То есть пока все идет по тому, что по той накатанной линии, которую проторила пани Супрун, и реальности ничего не меняется от того, что Максим Владимирович, которого мы знаем, занимает этот пост, кардинальных изменений пока нет. Всех остальных мы просто не знаем, поэтому это правительство, я думаю, что оно недолговечно, и мой прогноз, что в осенью будет отставка этого правительства еще до местних виборів, які повинні состоятися в кінці октября. Ми можемо говорити, давати прогнози щодо там кілька місяців проіснує уряд, там кілька там тижнів, але є людина, яка не потопляємо в будь-якому уряді, я маю на увазі пана Авакова. Скільки вже там критичних таких висловів він витримав, критичних ударів, але він залишається на своєму місці. Ми бачимо, що правоохоронна система не завжди, м'яко кажучи, справляється. Давайте побачимо, чим живе місто там Київ останні 3 тижні. Один мітинг, інший мітинг, там третій, цей випадок зі Стерненком. Пан Аваков ще тримається. Ваш коментар щодо цих подій. Проблема, ви знаєте, як на мене, не в особистості пана Авакова. Так, проблема в тому, що закон повинен бути один для всіх. Не один для так званих активістів, інший для всіх інших громадян України. Тобто їм взагалі відсутні закони, вони можуть творити, що їм заманеться. І приклад, здається, вчорашній, коли це відбулося, коли побили активіста партії Шарія, не просто побили, а звіряче побили. Я думаю, він зайвий раз доводить, що на сьогоднішній день ми живемо в абсолютно в країні, де закон не працює. І для того, щоб це відбулося, ми маємо розслідувати і покарати винних у резонансних справах 2014 року, у вбивствах на Майдані, у вбивствах в Одесі, у резонансних вбивствах, які відбувалися в ті роки, і з цього ми повинні почати. Як на мене, це ключове питання. Друге питання – це питання люстрації професіоналів, тому що, на жаль, з органів, в тому числі з органів внутрішніх справ, в цілому з органів державного управління, завдяки цьому недолугому закону, вимушені були піти величезна кількість фахових і порядних людей. Я не ідеалізую наші органи внутрішніх справ, скажімо, до 2013 року, і не кажу, що там було все добре, все було ідеально, прозоро, абсолютно ні, я реальна людина. Але те, що ті органи внутрішніх справ були набагато більш професійні, ніж нинішні, я думаю, що з цим мало хто може посперечатися. От я думаю, що це два ключові питання. А що стосується особистості пана Авакова, то з цього питання повинна приймати рішення
більшість, скажімо, монобільшість, президент. За всіх, кого рекомендували в уряд, президент їх рекомендував як за себе. Тобто це їх зона відповідальності. Якщо вони вважають, що пан Аваков не справляється з власними обов'язками, вони повинні його міняти. Як на мене, знову ж таки, питання не в особистості пана Авакова. Взагалі ця влада, як така, вона не спроможна керувати країною, і вона це доводить у всіх сферах суспільно-політичного, культурного життя нашої держави. Дякую за відповідь, пан Микола. Пропоную свої погляди до Одеси, звернути до Одещини. Йде, ми бачимо, що йде, можливо, не так активна підготовка до місцевих виборів. Дуже багато таємниць, дуже багато ми даємо прогнози, десь там навмання, але все ж таки... Перше питання. Як ви вважаєте, чи зміниться міський голова восени в Одеси? Важке питання, давайте компрезимо. Я думаю, що таке, знаєте, дійсно дискусійний вопрос. Я являюсь достатньо вже багато часу послідовательним опонентом Геннадія Леонідовича. Я цього не скриваю. Я можу там, ну, це не в цьому ефірі, це такий довгий розмов, об'яснити причини такого своего отношения. Вместе с тем я понимаю, что на сегодняшний день, при том, что уровень поддержки господина Труханова достаточно снизился, он остается на относительно высоком уровне. Я не хочу сейчас обсуждать, останется он или не останется. Я могу четко сказать позицию нашей политической силы, что мы однозначно будем выдвигать кандидата, что мы будем работать для этого кандидата на победу. И будем, постараемся убедить одесситов, что наш кандидат более профессиональный, скажем, более порядочный и более перспективный для Одессы как городской руководитель. Это наша позиция. Что касается всех нюансов, связанных с господином Трухановым, об этом можно говорить очень долго. Еще раз говорю, это для Одессы, вы канал Одесский, это, я думаю, что там заслуживает отдельного эфира. Как по мне, господин Труханов давно уже должен был уйти, но он работает, и, скажем, это моя личная точка зрения. Все должно происходить в рамках закона и учитывая мнение одесситов. Господин Труханов, скажем, ну вот опять же, мое личное мнение, он мне может нравиться, может не нравиться, но его избрали одесситы, и это непреложный факт, и к должности, и, скажем, ко всему, что делается, надо относиться, ну, наверное, критично, но с уважением к тому, к мнению одессита, в первую очередь. За що полюбляю ефіри з вами, пан Микола, за те, що може ставити будь-які питання. Я пам'ятаю, як рік тому ми говорили про таку неприємну для вас ситуацію в опозиційному русі, коли з'явилися, по суті, дві опозиційні партії, опозиційний блок і опозиційна платформа «За життя». Ви знаєте, мені здається, що історія десь повторюється. Ви можете сперечатися зі мною і не погоджуватись, я зрозумію вас. Мені здається зараз, що ми бачимо в Одесі дві різні опозиційні платформи «За життя». Я бачу там, спілкуюсь з вами і бачу там в Фейсбуці активність інших ваших колег, де немає вас. Чому так? Я не бачу нічого поганого, так, що інші мої колеги з партії «Опозиційна платформа «За життя» виявляють активність. Ми члени однієї команди. У нас можуть бути дискусії з якихось тактичних питань, але стратегічно ми єдина команда. На сьогоднішній день, що стосується нашої команди, я можу доповісти про наступне. Що на сьогоднішній день, про що я маю право говорити? Що затверджені два керівника штабу, загальнонаціонального штабу на виборах до місцевих рад, які будуть відбуватися в жовтні місяці. Цими двома керівниками є Сергій Володимирович Льовочкін і Вадим Зінович Рабінович. Крім того, беручи до уваги, ну, значимість нашого регіону, нашого міста, Вадим Зінович очолив особисто штаб обласний з цих виборів, знову ж таки, беручи до уваги, що він є керівником обласної організації партії «Опозиційна платформа «За життя». Я є його заступником як керівника обласної організації, і я є його заступником як керівника штабу.
Крім того, я обраний членами партії як голова Одеської міської організації партії «Опозиційна платформа за життя». І пан Гіганов є моїм заступником, відповідно обрані політради обласної і міської партійних організацій. Фактично, ми розпочинаємо партійне будівництво в передвиборчий період заново, тому що багато в чому в попередній періоді там були, скажімо, люди, які потребують заміни чи укріплення на місцях, в різних місцях, містах чи районах області. Майбутні вибори будуть відбуватися за новим законом, по-перше, з одного боку. З іншого боку, іде, знову ж таки, це окреме питання, як на мене, хижацька адміністративно-територіальна реформа, коли фактично насильно об'єднують райони нашої області. І з наших там більше 30 адміністративно-територіальних одиниць, які були в нашій області, беручи міста обласного значення, фактично у нас залишається 6 районів, включаючи так званий Одеський район, де буде власна, скоріш за все, власна районна рада, яку будуть обирати прилеглі до Одеси райони, а сама Одеса буде обирати власну міську раду, як було і в попередні скликання. Тобто це нові вибори, ми до них готуємося, ми активно проробляємо в консультаціях зараз з центральним штабом, з керівництвом обласної організації наші дії. На сьогоднішній день, згідно з соціологічним опитуванням, партія «Опозиційна платформа за життя» є лідером уподобань жителів Одеської області. Наше завдання, скажімо, ці голоси побачити на дільницях у скриньках, не дати вкрасти наші голоси і переконати більшість жителів Одеської області, що саме наша команда і в обласній, і в міській, і у всіх місцевих радах можуть дійсно привести до позитивних зрушень у розвитку соціально-економічному і культурному розвитку нашої області. І я мушу розчарувати ваших телеглядачів, хто, може, так думав, що є розкол. На сьогоднішній день ніякого розколу внутрі, всередині нашої політичної сили немає. Є певні дискусії. Ці дискусії пов'язані з тим, що ми хочемо, щоб ця кампанія пройшла максимально ефективно і максимально з більшим результатом. І, скажімо, от ви в попередньому питанні спитали щодо пана Труханова. Це дійсно досить серйозний суперник, і для того, щоб його перемогти, потрібно буде докласти величезних зусиль, і потрібно буде об'єднати всі ті сили, які дійсно бачать розвиток нашого міста в іншому напрямку. Ну, напевно. Це як приклад, тому що таких питань в області Одеса – це, ну, скажімо, Одеська область – це не тільки місто Одеса, а це найбільша область за територією в Україні. Це 2,4 мільйона жителів і, скажімо, проблеми в Кодимі дуже відрізняються від тих проблем, які є в Одесі чи в Рені. Тобто, ну, це досить така буде важка кампанія, і ця кампанія буде потребувати єдності від нашої команди. В цьому я з вами абсолютно згоден. Ну, я про це говорю, що за кілька тижнів пропоную зустрітися і проговорити саме проблематику Одеської області і розподілення 6 районів, тому що там за кілька хвилин, що у нас є в ефірі, це неможливо зробити, більш детально підійти до цієї тематики. А я пропоную зробити якусь вашим колегам величезну там прес-конференцію, щоб, ну, ось я придумав собі дві опозиційні платформи за життя. Робити прес-конференцію і все, от, демонструєте єдність. Нема ж... Ну, немає ніяких двох. Так, ще так раз кажу, є активність різні. У нас велика команда, і команда досить різноманітна, професійна. І, як на мене, мене це не те, що не турбує, а мене це... Ну, дуже тішить, що в нашій команді є активні учасники, і мої колеги народні депутати, такі як Тетяна Плачкова, і різні громадські діячі, які останнім часом до нас
долучилося, такі як Таміла Афанасєва і інші, які дійсно виявляють активність. Це працює в цілому на імідж, позитивний імідж нашої команди. І в цьому контексті, якщо ви натякаєте на якісь ревнощі з мого боку, то їх немає точно. Ну, я ж кажу, що я можу ставити будь-які питання, ви відповідаєте, я вдячний вам за це. Чи Микола Леонідович, я дякую за змістовну, як завжди, розмову і пропоную за кілька тижнів обов'язково повернутися до тематики. Якщо ви запросите, я дуже вдячний, що ви запросили, і вам, і керівництву каналу. Якщо ви запросите ще, мені буде дуже приємно, і я поділюся максимально прозоро із вами, із глядачами каналу «Репортер», всім тим, що я буду знати через декілька тижнів. Так, тому що ви, як екс-голова Одеської обласної ради, як екс-губернатор, знаєте проблематику Одещини, і ми повинні дійти все ж таки до відповіді. Чи потрібно там 20 з лишнім районів, чи там 6, чи можливо 8, дуже важливе питання. Дякую ще за цю розмову. З вами був Віталій Хеміс. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». До наступних зустрічей в ефірі.